Закордонний досвід стає у пригоді прикарпатським медикам. В Івано-Франківській області вже вдруге консультує Річард Вагнер, професор медичного факультету університету Джорджтаун, що у штаті Вашингтон. Він є експертом з лікування захворювань органів слуху. Зокрема, американець – один з авторів нової форми хірургічного втручання. Саме цими знаннями авторитетний експерт ділився з місцевими лікарями минулого року. Від класичних методів цей тип хірургічних втручань відрізняється принципово тим, що він дозволяє відновити слух. От старі оперативні втручання, скажімо так, виліковували хворобу, вони дозволяли ліквідувати хронічний запальний процес у вусі, але питання про відновлення слуху не стояло. І от, власне, в чому і ізюминка цих операцій, що вони дозволяють не тільки вилікувати, а реабілітувати повністю функцію слуху. Цього разу Річард Вагнер приїхав, аби дати додаткові консультації місцевим фахівцям. Упродовж 5 днів хірург провів 19 операцій на вусі, за якими завдяки інтернет-трансляціям спостерігали спеціалісти з різних областей. Ще після першого візиту на Україну, каже Вагнер, звернув увагу на брак якісного медичного обладнання в галузі отохірургії. Тож спеціаліст посприяв появі такої техніки на Прикарпатті. З Італії ми привеземо 2 хірургічні мікроскопи, які є критично необхідними для операцій на вусі. Також з Німеччини передадуть аудіометр, який використовується для діагностики вушних захворювань. Також буде спеціальна апаратура з Сполучених Штатів Америки. Новітній метод захворювань вух наразі на Прикарпатті освоїли 2 спеціалісти. Після цього візиту американського фахівця сподіваються на кафедрі отоларингології Національного медичного університету. Фахових спеціалістів побільшає.